сьогодні 11 лютого, вівторок, і ми разом з вами. Всім вітання з Києва. Ой, прибігла з роботи, отак і сиджу, і з вами спілкуюся. Так, борщик вже свій доїли. Борщик, який ми з вами готували в минулому відео, уже доїдений. І хочу зупинитися на деяких коментарях, тому що був коментар, ну що ж ви показали, скільки що коштує, і не показали саму готовку. Дівчата, я думала, що ви знаєте, як варити борщ, в принципі. Але якщо потрібно послідовність, я зараз розкажу, як я його готую. Тому що коли ми були у Львові, ми отак з Колею сиділи, чаювали. До речі, зараз я теж буду чаювати. Чайок з лимоном. І я розповідала, як я роблю олів'є. В чому там секретики. І, знаєте, багато жінок приготували олів'є за моїм рецептом, словесним, я розповідала, і сказали мені велике дякую. Потім написали мені в коментарях, що готували за моїм рецептом, і їм дуже-дуже сподобалось, друзі. Отже, так у мене ж сьогодні ще тортик, бачите? А то борщ да борщ. Ні, треба і тортиком себе побалувати. Дівчатка, а ви на дієтах? Я за вас дуже рада. А я дозволяю собі інколи. Не завжди. Інколи. От зараз у мене чай з лимоном, не солодкий, і тортик. Трюфельний, рошен. Так от, повернемося до борщу. Що я роблю? Спочатку я варю м'ясо. Про м'ясо, до речі, я потім розкажу, ще був один коментар. Спочатку я варю м'ясо. І роблю я борщик зі свининкою. І люблю ошийок. Інколи лопатка. Ніяких кісточок. Потім я скажу пізніше. В голодні 90-ті я робила борщ із куркою. Я варила борщ із куркою. До речі, він тоді дуже швидко готувався. І, дивіться, з куркою це ж раз-два і все, і він готовий. Це називається лінивий борщ з куркою. Ну, це було в 90-х. Більше я до курки не поверталася. Багато років. Тільки свининка. Дивіться, ставлю свинину. Варю. Як тільки воно закипає, там вже пінка оця вся згущається. Береш, обережненько це все виловлюєш, виливаєш. Все, пінку прибрали. На етапі варки м'яса я обов'язково додаю цибулю, обов'язково, і сіль. Я ніколи борщ не варю в кінці. Справа в тому, що коли м'ясо вариться в солі, це зовсім інший буде смак м'яса. Відразу посолити, відразу туди цибулю, щоб навар був оцей такий смачний, м'ясний, цибулевий. І на цьому ж етапі лавровий листочок. Обов'язково. Так, далі. Воно кипить. Покипіло. Знаєте, що там, де ви зі свининкою варите, там десь готовка буде 2 години борщу. Воно повинно зваритися і все. І відразу квасолю. Друзі, відразу квасолю. Квасолю можна замочувати на ніч, а можна ні. Я отак купила тоді, замочила кип'ятком, вона у мене постояла 25 хвилин в окропі. І потім я відразу з м'ясом квасолю. Зрозуміло? І тут же на цьому етапі я беру моркву, гарні, хороші 2 морквини, і кубиками я нарізаю моркву.
такими, знаєте, щоб була, ну, видно, що шматочки хорошої такої моркви. І туди, і хай вариться. Ось. Зрозуміли, що за чим, так? Тому що я люблю, щоб морква відчувалася, щоб вона була шматочками великими у борщі. Це дуже смачно, шановні, дуже смачно. Потім, що я роблю? Значить, капусту. Капуста не повинна бути тверда. Вона повинна уваритися. Капусту нарізаю крупненько, не мілко, і вона вариться. І вона так чудово просто. До готовності просто чудово. Тобто її за 10-15 хвилин ви не кришіть, бо воно ж буде, ну, не те. А отак на цьому етапі. Далі. Болгарський перець теж. І от коли болгарський перець і оце все вже є, воно такий іде аромат на всю кухню, друзі. Я вам передати не можу. Далі засмажка. Тут у мене є такий пунктик засмажки смачної. Дивіться. Ви там мені писали закрутки, от у мене паста, це я от власного виробництва роблю закрутки. Друзі, як ви не робіть і не от ви чавите свої помідори, да, закриваєте і вважаєте, що це у вас заправка до борщу. Вона ніколи не буде яскравою. І коли ви вильєте уже в борщ оцю свою заправку саморобну, борщик ваш буде блідий. Блідий і несмачний. У ньому не буде отого, знаєте, присмаку томату. Що таке томат? От я люблю томатну пасту чумак. Да? Вона дає дуже хороший насичений смак. Але засмажка в мене така. Значить, в цей раз я не робила на оливковій олії, в цей раз у мене соняшникова олія. Домашня така, знаєте, рафінована. Не рафінована. Да? Тому що рафінована олія – це рафінована. Роблю засмажку. Цибулю і моркву відразу. Я не люблю окремо це все робити відразу. Потім туди томатна паста. І її може бути багато. На 9 літрів борщу я беру 300-грамову баночку томатної пасти. Туди. Смажечку зробили. От. І можна, в принципі, її вже додавати в борщ. А борщ тим часом уже у вас десь 1,5 годинки стояв. Ну, кипів, все варилося. Потім засмажечку. Тобто засмажку не відразу. Навіщо? Не відразу. І останній штрих борщу, це дуже-дуже важливо, це, друзі, буряк. І як би не хотіли хазяїчки бурячок зберегти оцей колір, він не зберігається. Якщо ви свій буряк будете варити спочатку борщу, от спочатку, на першому етапі, да, ви кинете буряк, він взагалі у вас буде прозорий. Він буде прозорий і як скляний. І він не дасть колір борщу ніколи. Цей колір перекипить. Він зникне. А у буряка ж красивий колір. Що я роблю? Я роблю, значить, останній штрих. Це я смажу сам буряк. Я його смажу до готовності і нарізаю на терку. Не соломкою, а на терку. На крупну терку. Я його піджарюю, смажу. І в кінці смажки я його гарно поливаю лимоном. Оцей буряк лимоном. І лише потім в борщ. І він повинен прокипіти хвилин 10. Готовий буряк на пательні кидаю у борщ на 10 хвилин, не більше. Тоді буде гарний колір. Тоді буде гарний колір. Ось так. Ну, наче все розповіла. Невже щось забула?
Може, щось забула, так в наступному відео вам розкажу. Наче всі етапи отак от розказала. Тому що був такий, знаєте, із такою образою жінка написала: ну ви ж не показали готовку, а тільки ціни, та я сама знаю, що треба купити. Друзі, ви то самі знаєте, що треба купити. У кожної господині свій борщ. Але я вам зараз розказала, як роблю я. І він неймовірно смачний. З квасолею. Тому що був ще коментар, що я беру консервовану квасолю і туди. Друзі, я теж так роблю інколи, коли ліньки варити цю квасолю, або коли її нема, цієї квасолі, я купую таку. Інколи підеш на базар, а квасолі нема, до речі, і купуєш консервовану. Ну, справа в тому, що вона не дасть такий смак. От скільки я порівнювала смаки, консервована квасоля ніколи не дасть вам такий смак у борщі, як свіжа квасолька. Ось так. От такий секретик. Ну, ви знаєте, навіть і без квасолі колись варила, і теж був дуже-дуже смачний борщ. От, борщ, він на те і борщ, він любить оцю етапність, і борщ, він смачний у мене. Скільки я от їла борщів і в гостях, і в якійсь кафешці, там десь на стоянці, ще щось десь. Друзі, ніколи я не їла такого смачного борщу, як у мене. Я вам серйозно кажу, ну сам себе не похвалиш, так, є таке прислів'я, але давайте так, правді в очі дивитися, що смачно, те смачно. Так що так. І зараз ще про м'ясо вам хочу прочитати вам коментар. Так, з приводу м'яса був такий коментар. Зараз одягну окуляри і прочитаю вам цей коментар. Так, слухаємо коментар. Значить, м'ясо на борщ треба купувати дешевше. І з кісткою. А якщо варите з такого м'яса, то ще можна зробити налисники з м'ясною начинкою. Отож буде вам 2 страви за $15 США. Тобто людина, яка подивилася, вирішила, що я жалілася. От коли я ціни називала, людина так зрозуміла, що я жалілася, що мені получився дорогий борщ. Друзі, ні, я не жалілася. Я просто вам продемонструвала ціни в лютому 2025 року. Колись через довгий час ще наваримо борщу. Можливо, покажу вам етапність, тобто справжню варку, покажу свою. І тоді ми порівняємо ціни. Воно ж, знаєте, як цікаво порівнювати, скільки коштував борщ там тоді-то, а потім скільки він коштував, наприклад, через півроку. Так? І от людина пише з такою, знаєте, що і налисники вам будуть на $15 США. Справа в тому, що я не ставила собі мету це м'ясо розчленити на декілька готовок. Для 9-літрової каструлі якраз 1,5 кілограма – це нормально. Я ще беру і 2 кілограми з м'яса інколи на таку каструлю. Щоб уже отак, от, знаєте, ложка стояла, як то кажуть. От. Але, друзі, щодо коментаря цього, людина так і пише: треба купувати дешевше і з кісткою. Мене прикалюють завжди такі коментарі, коли мені прямо дають програму дій, що я повинна робити, тобто повинна купити дешево і з кісткою. Друзі, я відповіла, що я ніколи не купую з кісткою. Кістки їдять у нас собаки, ми не собаки, як каже мій чоловік. Мій чоловік завжди підкреслює: ми не собаки. Друзі, ми м'ясо з кісткою у борщ не кидаємо. Я вже говорила в своєму ролику, що я беру або ошийок, або я беру лопатку, якщо немає ошийка. М'ясце завжди м'яке, завжди приємне і з насиченим чудовим смаком. Навіщо мені обгризати кістки? Друзі, я не хочу цього. Я так не готую. Друзі, я так не готую. Я поділилася з вами,
як я готую, розумієте? Як я готую і що цікавого я роблю. Ви ж завжди просите: Аріна, покажіть, що ви їсте і як це у вас. Ну, я стала показувати. Я і раніше показувала на каналі, а я показувала вибірково, якось нечасто. Зараз стала частіше показувати, щоб уже влог був повноцінний, щоб ви розуміли, як я готую і що я готую. В будь-якому разі, друзі, це все дуже подобається моєму чоловіку і моїм дітям. Так що готовка в мене завжди смачна. Я люблю це робити. От, я готую смачно, багато і, так, знаєте, з душею. І, можна навіть так сказати, з любов'ю. Тому що якщо ви не будете вкладати любов у свою страву, ніякі інгредієнти вас не спасуть. Ви зі мною згодні? Мабуть, да. Трюфельний. Давно його не їла. А це кажу чоловіку: піди в Рошен, о 20:00 і купи щось на знижці. А ви знаєте, що торти у Рошен до сих пір на знижці, по-моєму, мінус 25%. Після 20:00. Так що так от. А чому б не з'їсти шматок торта? Що це? Гріх великий? Для мене це не гріх. Окуляри знімати, не знімати. Так мені комфортніше дивитися. От. Так що про борщ вам розказала. Друзі, оце ж про вії. Про вії хочу вам розказати. Значить, ви спитаєте: ну що, Аріна, ти дозріла? Ой, і хочеться, і колиться, не знаю. От, може, і зроблю. І був такий коментар: Аріна, та навіщо вам ці вії? Зараз стільки тушей хороших. Я ж вам свій кошечок показала. До речі, я його перебрала, стільки повикидала всього. Зараз покажу вам мої туші. Ну да, зараз стільки тушей хороших. Показую. Ой. Ще десь там, ну ладно. Оце ті за останній період тільки. А у Мар'яни скільки їх, ви щоб бачили. Ось, значить, оце тільки за останній період, оце мої туші. У мене так, я до кінця не домазую. Покористувалася трішки, нову біжу купую. Ну, щоб був запас, знаєте. Покористувалася, нову біжу купую. Оці хвалені туші. Що можу вам про них сказати? От, L'Oréal, ой, L'Oréal, не L'Oréal, а от это вот. L'Oréal французький. Не знаю, ви бачите чи ні. Коротше, на цих тушах L'Oréal, так не люблю, коли вони в Єві оце чіпляють, от все. Воно так, ну, погано виглядає. Ну, куди це годиться? Невже є такі люди, які в кишеню кладуть собі в Єві щось? Не знаю. Коротше, мені оце от ніколи не подобалось, ці магнітні їхні. Ну, ладно. Оцей L'Oréal. Екстра блек прямо. І не осипається, і в воді не змивається. Така біліберда. Я коли до мене просто дійшло в останній час, колись вони були хороші, оці туші. L'Oréal, оце Black Extra. Extra Black. От. І, значить, колись, да, отак намастиш вії, і така, знаєте, бурьонка гарна, красива, і пішла. А це останнім часом, дивлюсь, у мене під очима воно осипається, оця хвальона Extra Black L'Oréal. Воно осипається і неакуратно виглядає. Я думаю, ага, треба змінити туш, це нікуди не годиться. І що в мене не було, і таке щось польське.
І оце мені сподобалось Oriflame, до речі, дуже хороша якість. Ніколи не думала. Хороша якість. І оце купила собі Евелін нещодавно в Єві. Евелін. Евелін взагалі непогана косметика. То ви знаєте, наче так я задоволена нею, Евелін. І вона ж недорога. От. Ми коли були, друзі, в Польщі, щось з носа тече. Ми коли були в Польщі, 2 місяці там жили. І ми з Мар'яною накупили собі Евелін. Це ще тоді, на початку війни. А це я купила нещодавно. Так от, ми тоді з Мар'яною накупили ж, і мені сподобалась якість. І ви знаєте, вона якась не така, як косметика Евелін тут у нас. Чи вони роблять, знаєте, для інших країн інакшої якості? Я не знаю. Ну, мені сподобалось саме те, що ми купували у Варшаві тоді. Помадки ми брали собі декілька відтінків, туші ми брали. Ось така ситуація. То я вам про свої туші розказала. От, для мене не є проблемою, друзі, зранку намарафетитися. Для мене немає проблеми. Просто я хочу щось, ну, щоб, ну, знаєте, тюнінг був уже сучасний. Тюнінг, щоб був сучасний. Ну, не знаю. Якщо воно все гроші з тебе, то мені це не цікаво. Я краще ці гроші відкладу і щось толкове там витрачу на білети, на квитки, на подорожі і так далі. Як я колись говорила давно, хто в мене в Інстаграм, той знає, що мені, знаєте, чоботи за 10 тисяч гривень не потрібні. Я краще ці гроші вкладу в подорож. Чоботи можна купити і дешевші. Да? Я так вважаю, що так. Це моя просто формула життя. Я з вами просто ділюся, от як я роблю. Тобто там були образи на мене, що я, коли в східниці сказала, що я взяла з собою куртку Марко Поло, Адідас свою шубку, і тьоті Моті вз'єрепенілись. Вони там у одної красавиці, блогериці, вони на тому каналі мене обсуждали, що я таке собі дозволила. Як от напише, вона хвастається брендовим одягом. Друзі мої, я не так часто собі купую брендовий одяг. Да, у мене дещо є із Зари. У мене є шикарний палантин із Зари. От. А також ж там розмірчики ж які в тій Зарі. Да? У мене є ще деякі такі інтимні речі із Victoria's Secret. У мене є різні бренди, друзі. Але повністю на брендах я не сиджу. Я не вважаю, що жінку прикрашають тільки бренди. Тобто, ну от, ти можеш купити собі річ дешеву, але вона буде тобі личити, і ти будеш в неї королева. Це, знаєте, вміти носити речі, це теж майстерність. От. Як казала колись моя кума, вона така вся видзюгорна пані, знаєте, вона мені колись сказала, ти із гамна зробиш пулю. Ну, тобто я в гамні, а вона там десь щось в брендах, в норках і так далі. І вона мені отак от, знаєте, з барського плеча. Ти із гамна можеш зробити пулю. Так, друзі, можна одягти щось дешеве, але ти будеш виглядати королевою, дивлячись, як ти носиш ці речі. Є жінки, які не вміють носити навіть бренди свої, знаєте? От, тому так. А то я просто купила куртку Марко Поло на знижці і була неймовірно щаслива, що я її вхопила. Розумієте? Тоді восени. От, бо куртка дуже дорога, і я її купила по нормальній ціні. По нормальній ціні на знижках. Так мені попало тоді. Тому я так на радощах і говорила. Ви знаєте, я завжди ж, хто дивиться мій канал уважно, ви знаєте, що я завжди приділяю увагу луку.
І мало хто з вас відчуває відтінок іронії в тому, що я говорю. Друзі, у мене з почуттям гумору все добре. І завжди, коли я говорю про одяг, я говорю з долею іронії. Розумієте? Десь навіть покепкувати над собою. Я завжди кажу, а ось мій лук, оцініть мій лук і напишіть в коментарях. Це ж мої слова. Постійно я це говорю. І Колін лук я показую. І це все самоіронія. Але деякі ні, за чисту монету. Деяких дівчаток так це чіпляє, питання одягу, що вони за чисту монету все сприймають і ображаються. Вони вважають, що людина хизується. Тобто по собі судять, як би вони поступали, якщо б у них був брендовий одяг. Дівчата, на це все дуже легко треба дивитися. Життя не коштує того, щоб перетирати кісточки і розказувати, хто в якому одязі ходить. Я так вважаю. Може, у вас інша думка? Не знаю. Так, і про це ми поговорили. Сьогодні болтологічне відео. І ще хотіла з вами поговорити з приводу ще однієї теми. Зараз в ці дні кожний блогер в творчій студії отримав аналітику його діяльності за місяць, за тиждень. Таку аналітику нам YouTube дає, що там у нас, які там наші справи. Коротше, вам, глядачам, не обов'язково це знати. Так от, в кінці цієї аналітики YouTube інколи дає ролик якогось визначного американського знавця Ютубу, і він англійською мовою розказує, як треба вести канал, що треба робити, як працюють алгоритми. І я так здивувалася, що в цей раз такий навчальний ролик англійською мовою, я там вмикаю субтитри російські і дивлюсь. Так от, ролик був алгоритми, як працюють алгоритми в 2023 році. Шановні, по-перше, у нас не 2023, а 2025 рік уже, так? І ми всі хочемо від Ютуба почути щось нове. Про їхні алгоритми, які нелюдські вони понароблювали для авторів Ютуба. Але це таке. І от я слухаю ж цей ролик, ви знаєте, там була і цікава інформація для мене, і водночас це все, що вже мусолиться давно, і воно все відоме. Але що робить кожен із нас, коли заходить на якесь відео? Ми читаємо коментарі, бо коментарі дуже цікаві, і інколи буває так, що коментарі цікавіші від відео. І от я заходжу в коментарі і натрапляю на такий коментар. Він написаний був англійською мовою. Я ставлю переклад російський і читаю. Зараз я перейду на російську мову, тому що переклад YouTube дає російський, не українською мовою. От що людина пише. Послухайте уважно, тому що тут є над чим, знаєте, я згодна з цією людиною, яка пише коментар. А ваші думки які? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мое разочарование в рекомендациях YouTube заключается в том, что 99% из них – это видео с многотысячными просмотрами. Это не позволяет мне находить небольшие каналы, которые могут показаться мне более интересными. Кажется, существует перекос в сторону крупных устоявшихся каналов, что, на мой взгляд, делает платформу устаревшей и неинтересной. Представляете, как пишет человек? Все четко. Мне хотелось бы найти способ найти некоторые из миллионов стоящих каналов, которые остаются неоткрытыми для большинства людей.
Многие из каналов, которые я считаю наиболее интересными, имеют небольшую базу подписчиков. И я нашел их только потому, что услышал о них или от знакомых, или на других платформах, или от других авторов. Было бы здорово, если бы на YouTube была страница, посвященная маленьким каналам. Я понимаю, что YouTube – это бизнес, и для его работы необходимы доходы от рекламы. Но даже если бы такая страница была доступна только премиум-участникам, это было бы огромным изменением правил игры, а также дополнительным стимулом для продовження моего преміум-членства. Ось такий коментар. Як же я згодна з автором цього коментаря, який дійсно розуміється на Ютубі. Він пише про те, що маленькі канали з маленькою кількістю підписників дуже часто бувають цікавішими, ніж ті розкручені багатотисячні канали, на яких і переглядів, як він пише, десятки тисяч, і багато-багато підписників. Наскільки людина розуміється в Ютубі? Я ж вам уже говорила, що подивишся отого блогера, там дуже багато підписок. 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч. А дивитися нема чого. Дивитися нема чого, людина не цікава. Просто в один час людині підфортило. І ці всі оці аналітики, вони всі говорять, що Ютуб – це просто удача, фортуна. Вона посміхнулася якійсь людині, і все, алгоритми там закрутилися, пішли працювати. Ви розумієте, скільки цікавих каналів є на Ютубі, і ми про них не знаємо. Так, і це велике недопрацювання Ютубу. Йому щось цьому Ютубу треба робити, щоб алгоритми так працювали, щоб в цьому барабані люди якось відшукували канал. До речі, в мене в аналітиці написано, що люди шукають мій канал на головній сторінці YouTube. Це в мене перше, де шукають мій канал, на головній сторінці YouTube. Друга позиція в мене – це приводить на ваше відео глядачів наступне відео. Це що, мої підписники не слідкують за моїм каналом? Получається так? Тобто їм до фені-мені, що приходить повідомлення, що у Аріни вийшов новий ролик, і вони не переходять. Ви знаєте, я не те, що хвалю себе. Мені сказали, я дуже не люблю, коли на роботі дивляться мій Ютуб. Я вам серйозно говорю. Там є такі нюанси, що я б не хотіла, щоб більшість дивилася мої ролики. Але є люди такі, знаєте, приємні. І мені сказали, що Аріна, дуже цікавий ролик. Настільки він цікавий і формат цікаво придуманий. Тобто ти приготувала і чоловік куштує. Цікаво. Спостерігати цікаво. Друзі, вчора на цьому відео ще було 1700 переглядів. Ви серйозно? Ви серйозно? Тобто, якщо ви такі віддані підписники, я вас ціную. Чого ж ви не дивитесь свого улюбленого блогера? Чи він не улюблений? Я знаю, що більшість із вас лазить по каналам. Я сама заходжу на ті канали, бачу ваші коментарі. Це цікаво все. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Люди добрі, ніхто ж не буде страждати за тими підписниками. Я ж вам в одному із відео говорила, як тече, все так хай і буде. Тому що я продовжую знімати, я
продовжую вишукувати цікаві моменти свого життя і показувати їх. От, я не сплю з камерою і не показую, знаєте, деякі нюанси, які показують інші блогери, вони можуть собі дозволити дещо. Я в силу своїх життєвих обставин і професій не можу дозволити дуже багато чого. Ну, я ж не зніму труси і не виплигну з них, щоб вам всім тут на Ютубі зробити фєєрверк і щоб ви дивилися. Це образно сказано. Ви ж розумієте, що це недослівно? Це образно, сказано. От. І виходить так, я коли знімалася, ми ж завжди їздили в курортні країни. І я коли знімалася в купальнику, у мене завжди це було питання. А як, а що? Потім я на це плюнула і сказала собі, це моя власна справа. І я буду вести канал так, як я хочу. Друзі, я і так зараз пішла на поступки тій течії в суспільстві, яка зараз бурхливо пнеться Україною. Я пішла на поступки щодо мови свого каналу. Я ніколи не думала, що я буду вести блог українською мовою, тому що це отак обрізає аудиторію і робить із канала дуже вузький канал. Я, вибираючи колись у 2018 році російську мову, я розуміла, що це дасть мені перетин кордонів світових, перетин кордонів, що в мене будуть глядачі з інших країн. Так воно і сталося. Колись було взагалі дуже велика географія в мене, дуже велика. І вона і зараз простежується з комп'ютера. Я вам показувала в одному із роликів з телефона аналітику, то там мало входить країн. А якщо з комп'ютера дивишся, там більше країн і все. І це цікаво завжди, От, хто тебе дивиться, з яких країн, українська мова ніколи не дасть великого ореолу. Я це дуже чудово розумію, друзі. Дуже чудово розумію. Тому на моєму каналі може бути все. І зміна мови, і 2 мови в одному ролику, і чередування мов від ролика до ролика. Ну, ви бачите, що в мене на каналі може бути все. От, тому дивіться, щось цікаве будемо знімати. Друзі, я пам'ятаю ваше прохання про Києво-Печерську лавру. Ви дуже хотіли, щоб я туди пішла. Я піду. Зараз в Києві -7. І холодненько отак мандрувати. Ну, коротше, все рівно на вихідні я планую кудись вийти, щось цікаве вам показати по Києву. От. І чим тепліше буде ставати на вулиці, чим буде підростати градус повітря, ми з вами будемо гуляти уже по Києву. Дуже рідко ми будемо тут на кухні Аріни. Ми в основному будемо на вулиці, у мандрах, по Києву та по інших цікавих місцях. Тому що ви знаєте, що життя не зупинилося через війну. Так, війна є, це все зрозуміло, але ми з вами продовжуємо мандрувати так, як ми хочемо, так, як ми любимо. Це все, що я хотіла вам сказати сьогодні у своєму відео. Все. Всім па-па і до зустрічі в наступному відео.